Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, приблагий, поглянь милостивим оком на церкву і на народ твій, бо ми, люди твої, владико, і просимо за молитвами пречистої твоєї матері. Ці заходи присвячені в першу чергу для того, щоб вшанувати імена тих людей, які поклали своє життя за нашу Україну, а також продовжувати їхню роботу, не залишати. Ми таким чином проявимо максимальну повагу до них. І, окрім того, цивільні люди, люди, мешканці, яких ми захищаємо, повинні бачити, що ми є, повинні бачити, що ми пам'ятаємо людей і повинні також пам'ятати їх. Цей пам'ятний знак – нагадування про воїнів, які віддали найцінніше за незалежну Україну – власне життя, каже Володимир Стецько. Даний дзвін пам'яті встановлений першим на території обласних територіальних центрів комплектування. Біля 15 тисяч військовозобов'язаних на той час поїхали на Схід і велика кількість віддала своє життя за незалежність України. І приємно відзначити, що такий монументальний знак буде в нашій області, і він є одним із перших. На місці каменю встановлять дзвін, в котрий щоразу битимуть в пам'ять про загиблих воїнів, говорить Наталія Дзекар. На місці цього каменю буде встановлений дзвін, який буде кожен раз нагадувати хмельничанам в кожен день, коли є хтось загиблий в області. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.